на землі, з неба на землю був вигнаний, так? За демську саду винний. Ми наближаємося того Адама до його безпосереднього зв'язку з Богом. Адамові не потрібно було молитися, щоб з Богом спілкуватися. Так? Він з ним так спілкувався, як я з вами. Але нам потрібна чому молитва зараз? Тому що ми вже не маємо безпосереднього контакту з Богом. Тому що полум'яний херовим стоїть з мечем вогненним на вході до раю. Так? І нам потрібен посередник. Тим посередником є Христос. Христос нам казав, що певний демон вигнеться тільки постом і молитвою. Чому? Чому навіть апостоли могли вигнати демона з того біснуватого? Коли зійшли з гори Табор, ніби преображені з Христом, то розумієте, яка проблема зараз? Тому що демони ще в них були. Тому ми просимо Бога. Ви ж не з нас того демона. І ми постимо, так? І потім ми молимося і просимо. Ви ж не допоможи нам вигнати того демона, який вселився в іншу людину. А ми не зможемо того демона вигнати, який в іншу людину, поки у нас самих є демони, так? Піст допомагає, за допомогою молитви і посту це виявляється. Піст дозволяє нам зменшити нашу матеріальність, тобто духовно стончати також, так? Стати тоншим, чутливішим на божественній енергії. А молитва – закріпити цю дію, закріпити цей зв'язок з Богом. І ніби ми вже і не ми, а Бог нас діє, так? Вже ніби і не ми це робимо, ту дію вигнання. Вже ніби Бог. Бог, коли хоче через нас діяти, він не може, бо ми не готові. Тому що у нас самі демони є, у нас є матеріальні прив'язання до речей, до цінностей, до людей. Коли ми від цього визволяємося, від тих прив'язань, тих внутрішніх демонів, ідолів, тоді можемо добрим знаряддям бути. Бо тоді сам Бог в нас діє і діє ефективно. Піст – це початок навернення також. Це початок метаної. Піст завжди пов'язаний з оплакуванням своїх гріхів. В Новому Завіті, в Діяннях апостолів сказано, що коли Варнава і Савло почули голос Духа Святого, тільки після того вони почули голос Духа, коли відправили богослужіння і постили, коли їм послати на місію. І вони тоді вирішили, кого їм послати. Бог промовив, але для цього потрібно було самого богослуження не вистачить. Богослуження, яке ми тут маємо. Піст і молитва. Особистісна, так? І тоді ми почуємо голос Духа Святого. Вже з часів Старого Завіта піст закликав до навернення. Не верніться до Бога Живого, казав Юєв до своїх соплемінників. Але як не верніться? Всім серцем не верніться. Через піст, плач і ридання. Піст завжди пов'язаний з волосяницею. З волосяницею. Бачиш, який волосяниця? Поганий такий жорсткий одяг, який царапає тіло. Такий жорсткий, як мішковина. Через піст і глибоку молитву людина набагато швидше може навернутися до Бога, ніж просто, коли буде казати: «Боже, наверни мене. Я прийшов на літургію, помолився, прийняв святе причастя. Боже, зроби мене таким, ох, сильним християнином. А де твої старання? Де твій подвиг? Подвига то нема? Де подвиг твій? Чому твій подвиг? Подвигу взагалі ніякого. Як тоді Бог може промовити до ближнього через тебе, якщо ти не готовий? Піст готує, робить нас сильними в боротьбі з демонами. В боротьбі з демонами не потрібне сильне тіло, як ви розумієте, а сильний дух. Дух тільки тоді нарощує так звані м'язи, коли постиш. В тому сенсі. Ти постиш, ти віддаєш Богові належне,
що Боже, ти сотвори мене з того тіла, і то тіло не дозволяє мені до кінця вирватися з його обіймів і зробитися тобі корисним. Тому ми й постимо, щоб зменшитися, стончити та духовно, як казав святий Іринай Піктавійський. Це не тільки відчуття легкості на фізіологічному рівні, але також поглиблена уважність і чуйність. Чому ми, коли постимо, ми стаємо дуже чуйними до Божих віянь, до Божих натхнень, інспірацій, інспіріор. Бо така природа наша, такий духовний закон, знаєте, ми цього ніде не втечемо. Піст може поглибити нашу молитву, зробити її ефективною. Знаєте що, я цього не знав, але я це виписав з одного польського сайту, зараз я вам прочитаю. Про стан до навколишнього середовища. Зараз дуже популярний. Прийшов наш один отець купляти собі чохол до свого телефону. Каже, він тільки шкіряний. А зайшов такий бутик, що там всі чохли, які хочеш, до всіх марок, які такі. А йому кажуть, тут тільки екошкіра є. Кажу, ну якщо екошкіра екологічна, значить думав, там така шкіра екологічна. А то насправді то не є шкіра. Тобто боротьба за навколишнє середовище, так? Люби. Не тільки одного одного, але й тварини. Наступно гріха людина почала ставитися до створеного світу як привласницьки, егоцентрично. Тільки для мене, тільки для своєї користі. Винищення китів, фауни, флори — це наслідок егоцентризму. Через спасіння, я ці слова так не скажу, як було написано. Через спасіння стала людина у Христі буттям євхаристійним. Це були такі слова. Ви їх розумієте? Буттям євхаристійним. Життям євхаристійним. Тобто покликаним до радісної вдячності Богу за весь Всесвіт. Коли ми приймаємо причастя, це ми наново дякуємо Богові за весь Всесвіт. Також за тих людей, що біля нас. За тих, кого нам Бог дав. Це радісна подяка. Тому що Євхаристія — це подячний дар перекладається. Так? У Євхаристії ми приносимо хліб і вино, дари, які символізують весь Всесвіт. Хліб і вино. Весь Всесвіт символізують.